Ці історії вже понад 8 років. І от зараз, коли ми вийшли на фінішну пряму, бо це питання на контролі у голови обласної адміністрації, у мене особисто, мої заступники, його заступники займаються. Коли досягли якоїсь домовленості з банком Київ, бо власником всього цього недобудованого є банк Київ, державний банк. То тут втрутилась політична партія. Я і вчора, коли давав інтерв'ю, цього не знав. Людям поширюють навмисне брутальну, нахабну, неправдиву інформацію.